Тобто відставка, всі здивувалися, ніхто не чекав? Закінчити. Відставка Саакашвілі – це не грім серед ясного неба. У нас відбувається системний відхід з влади людей, яких самі журналісти, в тому числі ви, називаєте реформаторами. Все почалося з відставки людей на кшталт Єресько, Абрамавічус, Павленко, Пивоварський, Саакварелідзе, Касько. Сьогодні йде Саакашвілі, піде, думаю, Морошевський і так далі. Тобто всі люди, які самі журналісти наділили титулом реформаторів. Вони чомусь ідуть. Напевно ж, не тому, що вони всі передумали працювати на Україну, а тому, що вони відчувають, що їхні зусилля. Це ж всі не дурні люди. Вони мають і досвід, хто в приватному секторі, хто був реформатором в тій самій Грузії, хто в країнах європейських, в Америці. І вони всі йдуть. Відповідно, ми бачимо, що на їхню роботу, на їхній сервіс, який вони пропонують державі, часом за дуже помірну платню, немає запиту. Що вони пропонують, наприклад, той самий Абрамавічус, призначити на всі державні підприємства незалежних директорів. Ну, це ж нормальна ідея, щоб там не був смотрящий від Кононенка, щоб там стояв директор, який буде мати гідну зарплату, обраний на конкурсі. Останнє, що він встиг зробити, провів 3 конкурси, 2 встиг призначити, Електротяжмаш не встиг. Зараз конкурси взагалі, один за іншим, всі зносяться. Центренерго конкурс був за позовом якоїсь бабусі маразматички, там скасований конкурсний призначення. Тому що там в неї, виявляється, є 1/100 якоїсь акції, вона заблокувала весь конкурс. Ну, це, звичайно, просто ширма. А там реально стояв Кононенко, який давав вказівки зривати, бо на Центренерго годується нинішній президентський клан. Ну, тобто це заява Саакашвілі про те, що клани блокують, Укренерго, так? Вони компанія, мають місце, мають підставу. Відбувається конкурс, приїжджає чоловік з Казахстану, кидає роботу, приїжджає в Україну, його обрали на конкурсі, вже мав отримувати посвідчення. Суд, суддя Кишеньковий, який всіх рятував від люстрації, приймає рішення, блокує конкурс, порушують на нього кримінальну справу за державну зраду кримською прокуратурою. Чоловік взагалі в шоці. Він все кинув, приїхав, тут на нього ще й справу шиють. Теж домовленість Банкової, Кононенка, вказівки, щоб не призначали. Всі конкурси, наприклад, оця тільки одна ідея, конкурсні призначення, вона пішла, як, знаєте, як сонце сіло на цьому, на заході. Все. Немає більше всієї. Ну що, Київ – причина всіх бід, пане Сергій? Ні, причина в тому, люди, що немає, певні... я пояснюю, немає потоки? Політичної волі так. Боротися з корупцією і створювати можливості для того, щоб корупціонери не отримували цей ресурс управлінський, фінансовий, грошовий в свої руки. Конкурси – це була одна з ідей. Провалили цю ідею, реформатори пішли. Так само, наприклад, міністр фінансів пішла Саакварелідзе. В чому була погана ідея? Він проводив чистку прокуратури, арештували цих діамантових прокурорів. Був скандал на весь світ. Шокін, відставка Шокіна стала умовою американської фінансової допомоги. Але замість Шокіна тоді пішов Саакварелідзе. Пішов Касько, який цих людей так само здійснював нагляд за цим слідством. Тобто те, що Саакашвілі йде, це не є якась його, знаєте, він із цієї ноги встав і він вирішив піти. Або тому, що він, наприклад, там не досяг тих результатів, на які сподівався. Проблема в тому, що немає бажання мати людей незалежних у владі, людей, які не будуть працювати на президентський або клан Народного фронту, людей, які мають амбіції змінити країну. От і все. Тому те, що Саакашвілі пішов, і те, що він назвав цих 2 клани, я думаю, що ці 2 клани справді існують. Я чув і від нього, і від інших одеситів цю інформацію. Що стосується його зміни риторики під вибори, я думаю, що насправді виборів в нас не промальовуються вони поки що. Тому я думаю, він пішов, тому що він не хотів більше бути обтяжений відповідальністю за стан справ, на які він не може впливати, оскільки те, що ми знаємо зсередини, було чітко сказано. Міша, ти хочеш вибори дострокові? Очолі БПП, підеш з БПП на вибори, і потім ти станеш прем'єр-міністром. А не хочеш очолювати БПП? Ну, БПП тоді не буде ж Титанік. Ну, Сергію, ну ви ж знаєте.